Загін шалені голки безупинно працює на загальну добру справу, на нашу з вами перемогу. З початку повномасштабного вторгнення дівчата взялись за пошиття усього необхідного для наших військових. Так, лише за крайній місяць волонтери відправили 10 посилок для військових Збройних сил України. І одразу ж готують до відправлення 11-ту посилку. На 11-ту відправку ми готуємо 20 портфелів, 20 аптечек. Вот таких мы делаем 5 и на пашников, и делаем вот эти вот на броники. Под мобильные телефоны, под документы. Это то, что они просто слезно попросили. И, естественно, отдаем кикиморы. Дівчата прекрасно розуміють, що зі зміною пори року з'являється необхідність зміни костюмів для наших військових. Тому для більшого комфорту та безпеки наших воїнів волонтерки почали виготовляти нові костюми, в яких військовим не буде спекотно, тому що зроблені вони з сучасної тканини. Але загін потребує нашої з вами допомоги. Так, для виготовлення таких костюмів необхідно зібрати чималу суму коштів. Лише для закупівлі тканини необхідно 18 тисяч гривень. На даний момент зараз ми всі знають, що ми шили зимні костюми, білі, да, клякси, потім були весенні костюми. Ну, зараз у нас попросили літні костюми. Ну, на літні костюми ми не можемо зібрати грошей, тому просим, чтобы нам помогли. Значит, на костюмы нам надо собрать 18 тысяч, чтобы заказать 100 метров. Ну, из этих 100 метров мы постараемся сшить 30 костюмов. Опять мы разделим по 5 костюмов на каждое подразделение. Масштаби роботи загону вражаючі. Поглянувши на журнал, в котрому записаний загальний об'єм допомоги від початку повномасштабної війни, одразу розумієш всю силу і міць українського незламного народу. Дівчата беруться за будь-яку роботу, аби допомогти нашим захисникам на всіх напрямках. Всі ми добре знаємо, що загін «Шалені голки» виготовляє маскувальні сітки вже з перших днів війни. Але нещодавно до них вперше надійшло прохання зробити такі сітки у синьому кольорі. У нас ребята обратилися з морпехов, на водні, які. Ми обычно синій цвіт вже не вплітається в природі, в сітки не треба синій цвіт. І тут вони обратилися к катерам. Ми говоримо, блін, а у нас і нету синього, давай доставати все. Ну, теж ребятам сплели, дівчатки сплели сині сіті, і їм відправили на катера сині сіті. Під цвіт моря, під вот эти водоросли, ну, вот такое вот. Керівниця волонтерського загону «Шалені голки» Наталія Лічман вкотре дякує представникам міської влади за усю надану ними допомогу та підтримку. Ну, благодаря міській владі не було б стільки сітей, тому що всі сіті, які плітуться, благодаря тому, що садики плітуть, які вони організовують, вот це все благодаря міській владі. Плетение сеток – это благодаря, ну и нам, я хочу сказать, что, как мне говорится, у нас есть помещение, которое мы не платим, есть машинки, это тоже все оплачивается, свет, вот это все, все тоже благодаря ним, что они так организовали. Мы по-своему организовываемся тут, ну, если бы это нам не предоставила міська влада этого. Неабияку допомогу надали загону і представники відділу освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради. Володимир Петрович нам ще допомог, ну, зараз буде плетіння сітки, великий розмір 60 метрів, і закупили вот два рулона, вот этот рулон и вот еще внизу этот рулон. Это агроволокно вот такое зеленое будет, плетение сеток с него. И закупили они рулон ткани. Спасибо им. Ще раз наголошуємо, не будьте байдужі, не проходьте осторонь. Не забувайте, що тільки разом ми велика незламна сила. Тож допомагайте волонтеркам в їх найщиріших бажаннях приходити на допомогу усім. Разом йдемо до спільної мети, нашої жаданої перемоги. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.